Кримінальна хроніка. Побив та забув. Поліцейські затримали дніпрянина, який до смерті забив сусіда. 4 червня підозрюваний запросив у гості малознайомого сусіда. Чоловік погодився, деякий час вони сиділи мирно, але потім сталася бійка. Через що виник конфлікт, підозрюваний розповісти не зміг. Послався на погіршення пам'яті через велику кількість випитого алкоголю. Одначе, каже, сусіду зла не бажав. Після бійки підозрюваний став дзвонити у двері іншим мешканцям будинку. Очевидці кажуть, тоді побитий чоловік був ще живий. Однак він помер незадовго до приїзду поліції та швидкої. Вначале були втроєм, потім мій друг пішов. Ми взагалі як би з другом збиралися, збираємося, випиваємо потихоньку, беремо дорогі сигарети. І отак от, мій друг пішов. А Ваня остался. Ну, после этого случилось то, что случилось. Что я помню, лежал Ваня, а потом девушку полицейскую, которая одевала наручники, говорила, станьте лицом к стене. По данному факту открыто уголовное производство по статье 121, части 2. Причинение тяжких телесных повреждений, повлекших смерть. В настоящее время мужчина, который подозревается в совершении данного преступления, задержан. Ему избрана мера пресечения арест. Он находится на СИЗО. И ему грозит уголовная ответственность в виде лишения свободы от 7 до 10 лет.